завтра, 18 грудня, у Києві розпочнеться фестиваль Академії кінотеатральної творчості «Золотий ключик». Це непересічна подія для усіх юних і талановитих, тих, хто хоче своє майбутнє пов'язати із творчістю та мистецтвом. Ну і сьогодні у нас на зв'язку, на скайп-зв'язку з Києва, організаторка фестивалю, телеведуча Наталія Кудряшова. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку, мої дорогі земляки! Усіх вас обіймаю, цілую, дуже вас рада чути і бачити. Як приємно! Ми одразу хочемо запитати про фестиваль, адже я знаю, що багато хто довгоочікуваним його вже для себе так відзначив, тому що чекали на нього, готувалися до нього, і чого варто очікувати і глядачам, і учасникам цьогоріч? Дивіться, цей же фестиваль вже третій рік проходить, і що, так, два-три рази на рік ми робимо такі, знаєте, забіги якісні, творчі. Знаєте, це не той фестиваль, там, де просто всі зійшлись, походили по червоній доріжці і розійшлись задоволені з новими фоточками. Ні. Це справжня платформа для співробітництва молодих зірок, молодих, юного покоління і вже справжніх професіоналів своєї творчості. Ось для прикладу кажу. Щоразу на фестивалі ми знімаємо кіно, припустимо, так? Короткометражні якісь фільми, невеличкі, так, метри. Але знімають справжні професіонали, професіонали-режисери. І ось в 16-му році Олена Каретник зняла короткометражну стрічку «Місія помічники», і там в неї знялась Маша Тараненко. Маленька така вертлява дівчинка, гарна танцюристка, гарно танцювала. І ось вона її примітила на цих зніманнях, і потім запросила до себе на кастинг у повний метр. І ось зараз, 8 березня, у всіх кінотеатрах країни буде виходити повнометражний фільм «Українська казка. Тільки диво», там, де Машенька Тараненко у головній ролі. І таких прикладів просто безліч. Отож, ми дуже раді, що наша платформа дає, якби, трамплін у гарне творче і кіно майбутнє для дітей. І не лише, до речі, кіно. Є і музика, і танці, і школа телеведучих, і так далі. Тобто ми намагаємося розвивати усі таланти, які є закладені в наших дітках. Наталя, ми зараз вас попросимо трішечки камеру на себе повернути, тому що ми і наші глядачі... Ось, чудово. Супер. Тепер бачимо усе обличчя, не лише половину. Розкажіть, будь ласка, як ось стати частиною «Золотого ключика», як до цієї платформи потрапити, тому що ну, завтра відбудеться фестиваль, але він, звісно ж, буде не останній. Тим, хто на майбутнє хоче собі участь таку запланувати, що робити для того, аби потрапити? Дивіться, це завтра навіть не фестиваль в нас буде, а презентація фестивалю. Ми будемо показувати те, що в нас же є, які ми фільми не знімали, які в нас є творчі діти, хто в нас є переможці, будуть демонструвати на сцені свої таланти. А також до нас завтра в гості завітає чимало зірок і, скажімо, не тих, які щоразу ходять по червоним доріжкам ось у таких національних якихось подіях. Ну, погодьтеся, одні й ті ж завжди. В нас нове кінопокоління, тобто ті обличчя, які ми щодня бачимо на екрані, але які через якусь ще сталість наших медіа ще, мабуть, не дуже часто запрошують на такі, на високі визначні події національного рівня. Отож, нас зберуться головні виконавці головних ролей в таких серіалах, як «Марк Наталка», «Пес», «Історія одного злочину», «Школа» і так далі. Все те, що є сучасним, цікавим і те, що дивиться молодь. Отож, завтра зустрінуться в нас зірки, завтра в нас зустрінуться творчі наші діти. Окрім того, що це буде червона доріжка, концерт, це ще буде кастинг. Будуть працювати кастинг-менеджери в нас, будуть робити портфоліо та заводити дітей у кінобази для того, щоб потім їх знімати у фільмах, пропонувати їм якісь кастинги, ролі. Будуть в нас працювати майстер-класи із творчості, будуть працювати майстер-класи із танців. Буде виставка фотографій, буде виставка малюнків дітей із зони АТО. А також буде Святий Миколай в нас справжній. Вже буде, так, Святий Миколай, він вже готовий. Напередодні, так. Тут питання ще... А потрапити, вибачте, я ще не сказала. Можна прийти до нас, завтра буде на фестиваль, на презентацію. Це все безкоштовно, абсолютно. Це ми таку робимо, знаєте, безкоштовно, абсолютно подію для усіх дітей, які можуть до нас завітати. Та й дорослих також. Ну, діти, ми ж всі є діти. Від 0 до 99 років. Ось. А потім там же можна буде і долучитися до майбутніх фестивалів. А можна прийти по сайту і заповнити анкетку. «Золотий ключик», «Міракей» називається. Цей сайт. Отож, можна приїхати в одне із міст.
зараз 100-річна бабуся десь засмутилася, що вона вже не дитина, але якщо без жартів говорити, так, то, звичайно, ми з вами говоримо про те, що відкриває таланти, так, відкриває дітей для професіоналів і дає їм шлях у майбутнє творче, так, цей фестиваль. Якщо порівняти, до прикладу, перший фестиваль і ті ідеї, і мету, так, які закладалися тоді, на той момент, у сам фестиваль, і сьогодні вже, те, як все відбувається, і підсумки такі певні підбити, наскільки це все відрізняється і наскільки вдалося реалізувати за цей період все те, що заплановувалося? Ну, ви знаєте, все, що планується, не завжди реалізується, але воно реалізується трошки інакше. Перший у нас фестиваль був суто кінофестиваль, тому що туди з'їжджалися короткометражні роботи, навіть, знаєте, ось такі дитячі замальовки, гумористичний такий журнал був, знімали діти по всій країні гумористичні такі замальовки, і потім їх відправляли на конкурс, і, власне, на фестивалі тому проводився конкурс. Це відбувалося в Бердянську, літом, на морі. Ось. А потім підключилися нові направлення, це і повний метр кіно, це і танці, це і вокал, це і школа журналістики. Тобто ми розширяємо не лише вглиб, якби наші здібності наших дітей розвиваємо, але і географію також. Цього року проводився фестиваль вже у Болгарії, на наступний рік плануємо у Єгипет виїзд. А також до нас приїжджали так гості із Ізраїлю, і у 16-му році саме вони здобули гран-прі на нашій, ось на нашому майданчику творчому. Ось так, так що і географія розширюється, і, скажімо так, і в якісному плані розширюється фестиваль. Знаєте, після вашого анонсу... сподіватися, що географія розшириться і до Хмельницького якось. Так, після вашого анонсу, знаєте, захотілося самому брати участь. Буду пропонувати це місцевій владі. Я думаю, що якось ми це узгодимо, тому що, до речі, серед зірок фестивалю дуже багато хмельничан. Бо ми, знаєте, ми в Києві якось такою кубкою тримаємося. Хочу сказати, що завтра у нас на червоній доріжці буде один із наших відомих ведучих, це Антон Довлатов. Він, наш колега, так. Ваш колега, так. Катя Абдалова, яку дуже добре знають по шоу «Холостяк», і зараз вона знімається в кіно. Валерія Стахов, також відомий актор, він також хмельничанин. Отож, хмельничани також завтра будуть. Хмельницький рулить. Це точно, і дуже приємно з ваших вуст це чути, просто як констатацію факту зараз. Так, ну ми вам дякуємо, що сьогодні розпочинали свій ранок разом із нами. Завтра успіхів вам на фестивалі. Ну і ще раз нагадуємо, що розширюємо географію вже до Хмельницького. А я думаю, що неодноразово ще почуємо про гарні результати фестивалю «Золотий ключик». Хочемо ще раз нагадати, що... Дуже дякую. Хочу усім хмельничанам сказати, люди, я з вами і дуже вас усіх кохаю, дуже самою цим рідним містом. Так що цьому всім. Приїжджайте в гості, я думаю, будуть всі раді вас побачити у Хмельницькому. А ми ще раз нагадаємо, що вже завтра відбудеться презентація фестивалю «Золотий ключик», який дає такий поштовх і перші кроки для майбутніх кінозірок, і не тільки зірок кіно, але, як бачимо, там і танці додалися, і повний матер, і вже в березні можна побачити, буде фільм у всіх кінотеатрах України, як ми дізналися щойно, де буде брати участь дитина, яка в принципі, є таким вихідцем із цього фестивалю. Тому, як бачимо, фестиваль працює, свою мету виконує і продовжує це робити вже завтра на презентації фестивалю «Золотий ключик».